Готувати свої автівки до зимового періоду фахівці радять заздалегідь. Наприклад, змінювати губи на зимову треба тоді, коли стопчик термометра опуститься до плюс 7-5 градусів по Цельсію. На своєму авто я вже замінив гуму та омивач. Знижується середньодобова температура. На дорогах можлива поява снігу або ж навіть ожеледі, що робить використання літньої гуми небезпечне. Перший сніг зазвичай викликає водіїв певний шок, вони не встигають адаптуватися до дорожніх умов, і кількість дорожньо-транспортних пригод зростає. Так, у 2021 році, у грудні місяці, сталося на майже 9% більше дорожньо-транспортних пригод, ніж у листопаді того ж року. Але не гумою єдиною. До холодів слід замінити авторідини та підготувати спеціальні приладдя. До зимового сезону слід перевірити рівень антифризу та заряд акумулятора. Бажано перевірити стан технічних жидкостей вашому автомобілі. Це охолоджуючі рідини, мастила і гальмівної жидкості. Також треба перевірити стан підвіски вашого автомобіля. Акумулятор, звичайно, теж його, мабуть, стоїть перевірити, тому що при мінусовій температурі він втрачає свій заряд. Наприкінці осені автомобілісти найчастіше купують зимовий омивач скла, антифриз та електричні дроти, акумулятори. В цьому році ціни на автотовари збільшились на 30-40%, розповідає консультант автомагазину. Омивайка різному, якщо там по 200-250 за 5 літрів омивайки, це зараз середня ціна майже скрізь, можливо, десь 150 місцями. Троси – це теж все дуже різного качества і дуже різного матеріалу, тобто це може від 200 гривень бути до 1000, який антонаж треба, тобто, ну, тут теж треба дивитися. Найдорожчими пунктами в списку необхідного під час підготовки авто до зими є акумулятор та заміна покришок. Акумулятор, якщо це у вас звичайний автомобіль там об'ємом двигуна бензиновим до 2 літрів, то цей акумулятор буде коштувати десь 2300-2400 по-російше і до 3000 щось імпортне. Зараз найпростіша там шина для таких автомобілів, там, наприклад, Кланос або Жигулі, тобто 13-14 радіус, це буде коштувати вам від 1500 до 2000 гривень. Якщо у вас щось трошки побільше 15-16 радіус в седані, тобто це вже буде коштувати около 2 саме дешева шина і до 3 вже щось гарне. Однак під час підготовки автівки до зими можна зекономити, якщо робити все завчасно, говорить Сергій, який за кермом вже не один десяток років. Чоловік ще до початку зими та перших мінусових температур змінює літню гуму на зимову. Аби зекономити гроші, робить все сам. Гуму починаю десь всередини листопада міняти, вже дивлюсь на середньодобову температуру, якщо навіть в день не підвищується там не більше 8 в день, якщо вночі вже заморозки, то стараюсь вже переодягати, тому що літня резина, вона дубіє, вона твердішає, і тоді автомобіль не такий керований. Тим же, хто планує заміну покришок робити в автосервісі, цього сезону треба буде заплатити за послугу кілька сотень гривень. Замінити літню гуму на зимову в Кропивницькому можна в середньому за 800 гривень. До речі, в місті є готель «Шин», де можна їх зберігати цілий рік в спеціальних умовах. Вологість, температура тощо. Ну, а я до зими придбав дроти для підзарядки акумулятора, щітку, термос та фольговану ковдру, аби не змерзнути. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.